Вітання, любі друзі. Уже сутеніє, хмарки тут у нас появились, дощу не буде, але все ж таки трішечки хвилююче. Значить, приїхав, я погрузив усе, що тільки можна. Приїхав забронувати даний участочок, тому що понеділок уже буде, завтра. Робочі дні починаються, відповідно, треба доробити те, хоча б ввечері, що не було зроблено раніше. Участочок досить таки засмічений корневищем, решту то прибрали, корневище залишилось. І півгорода, де корневище дуже велике, відповідно, його треба прибрати, тому що буде заважати осінній уранці. Скоріше за всього доведеться на зиму орати, я так планую, ну а там побачимо. Ладно, давайте будемо до роботи, бо... Зручність, функціональність... Єдине, що тільки не зробив, щоб можна було скотити адаптер нагору-вниз. Ну, в принципі, ще й не планував його робити, тому що виїжджаю дуже рідко, але все ж таки робити треба. Чому? Тому що дужка може зіскочити, полетить, побиває залізо, фарбу, ну і так далі. Ще й конструкцію змінить. Тому бажано це все зробити. Борони важкенькі, але з попереднього городу я вже прийняв, скажімо так, рішення, що треба буде робити двохрядну борону. Тому що тягати за собою дві борони немає сенсу. Це хіба що навесні, коли волога закривається. І то я думаю, що двохрядною це буде легше і швидше зроблено. Так що будемо робити. Ну, так я його скачую, і приблизно так же само, тільки з розгону нагору в мене він заскакує, в кінці там видно буде. Ну, поки що без проблем, ну я ж кажу, що там 5 см дошка виглядає за поверхню причіпа, відповідно, може зіскочити і полетить потім до гори ногами все. Адаптер набагато легше, відповідно стикується з мотоблоком взагалі без проблем. А от візочок, причепчик вантажний, там уже складненько, тому що навантаження якраз іде все на причіпне. Thank you.
Зазвичай, коли баранують, баранують або з середини, або з боків, ну краще з середини. Чому? Тому що потім кожного разу, коли розвертаєшся, ти перекриваєш слід і відповідно виїжджаєш повністю, територія повністю, вся площа заборонована і відповідно немає ні від колес, ні загарцьованого принаймні видно. Ну а коли так як я зараз їжу, і чому я так їжу, тому що на картинці досить таки видно посередині канава, відповідно якщо б я їхав би мотоблоком нагору, це друга швидкість, і то я думаю, що він би міг би не піднятися. А відповідно, коли я з'їжджаю там зараз вниз, то використовуючи третю, так швидше, ну і мотоблок не боксує. А з тої сторони, де зараз знаходиться мотоблок разом зі мною, там поверхня рівна і байдуже, чи я б їхав би вниз, як зараз, чи до гори. А от тут участочок із-за цього ж якраз я виходиш і катаюся таким чином. По-другому там, власне. Якщо б ґрунт був би твердий, в принципі, то різниці не було. А так як копалка його розрихлила сантиметрів на 7, відповідно мотоблок трішечки заривається. Ну а так по кільцю пройшов, справа вигріб, з бугра спустився і знову ж таки поїхав по рівному. Видно, наскільки пересохла земля. І далі починає сохнути. Трави, бугри вже повигорали. Це так всі насідирати розраховували, що посіємо після збору картоплі. А воно дощику немає, по прогнозу знову днів 10 його не буде. Відповідно, сій не сій, суху землю нічого не вийде. Єдине, що жито пшеницю на зиму, для того, щоб переорати весною, можна це все зробити. Або олійна редька, це ще я, в принципі, хочу такий експеримент зробити, або ж теплиці після помідор, або ж можливо на другому якомусь участочку посіять редьку на зиму, а потім невеличкий участок переорати. Це то, щоб собирати, сівозміну зробити, ну і невеличкий для того, щоб встигнути весняні польові роботи провести. Пил летить, що туман яром. Но зато барана вирівнює поверхню, розрихляє. Воно, в принципі, рихле, тому що перетрусила копалочка. Ну а вирівняти треба, я вже говорив і ще раз кажу, тому що буде працювати плуг.
буде певний дискомфорт, тому що колеса будуть скакати туди-сюди, відповідно плуг може вискакувати. Якщо я свій не робив жорстку сетку і не затискав шарніри, то хлопці, які зробили, в принципі, таку операцію, доробили, скажімо так, плуг, то по кривій поверхні вже будуть, можливо, будуть певні такі от негаразди з вискакуванням плугу. Щеплення, хто слідкує, в принципі, бува, що репить, бува, що не репить, но в більшості випадків, скажімо так, ні. Слухаю, як працює двигун, корзинка, як зашелестить. Но в моєму мотоблоку, в принципі, це і слабо чути. Чекаю на певні секунди, скажімо так. Декілька, 5-10, потім включаю легесенько. Рівень мастила на даний момент стоїть по верхню мітку. Перед тим, як виїжджати, я перевіряв, стоїть по верхню мітку. Тому не можу я сказати, що, наприклад, високий ніж малий, да, впливає на те, що не репить, не тріскатить щеплення. Ну, і ще так. Коріння з мишія наскільки сухе, що таке враження, що воно десь сушилося в жарочної шафі, тобто вологи взагалі на руки не відчуваєш. Оце тобі така осінь підійшла. Ну, то зілля можна було розкидати оці всі сухі корневища по території, і потім би воно б непогано б заоралося, але ж невеличкі хвильки, вони потім вже скажуться на рівні території, на рівності поверхні. І коли оброблятимеш там, чи картоплю, чи щось сіятимеш, відповідно мотоблок буде з'їжджати з бугра. Мало того, що нерівний город, плюс ще після мене залишаться нерівності, а цього допустити ну ніяк не можна. На третій швидкості вище, тим, чим 1860 обертів, я не газував, не мав цьому сенсу, тому що мотоблок все рівно їде на одній ті ж самій швидкості. Ну а щеплення, я думаю, що буде зношуватися, тому що мотоблок потужність має дуже велику. А для того, щоб крутнуть колеса, треба прикласти зусилля. Сонечко вже зайшло практично, вже тьмяно.
практично нічого не видно, але треба доробити роботу, раз розпочав, да вже їхати додому. До речі, коли я віз картоплю звідсіля, це другий раз, коли я забирав, коли тільки там 15 мішечків було, плюс оператор я, плюс возок, плюс зверху стояла копалочка на третій швидкості, мотоблок не потягнув нагору, тобто відчувається, що потужності дуже багато, а чи щеплення слабе, не можу я цього сказати, тому що в цьому трішечки некомпетентний поки що, скажімо так. Ну, одне те, що потужності досить таки вистачає, а розігнати мотоблок, можливо, це китайський двигун, так. Чому? Тому що вісімка рідний, ну, причепчик, в принципі, трішечки менший, ну, людина навантажувала мішками до гори, по вантажу може навіть більше, ніж я навантажував. Ну, це так його закатую. І вискакував на третій швидкості без проблем. Ну, а я до півгори заїхав, почав він зариватися. Відповідно, переключивши на другу, тоді вже без проблем він потягнув. Якщо б, звісно, це асфальтоване тверде покриття було на дорозі, я думаю, що він би, можливо, б і вискочив би, хоча малоймовірно. Ну або у мене з щепленням трішечки щось недолаштоване, тому що не може він витягнути. Вірніше, не витягнути. Маючи 9 кінських сил. Не то, щоб двигун давиться, не то, щоб він глушиться, тобто він працює, він тяне, але от деякі якісь моменти є, де він не може переступити через них і відповідно вискочити. Ну а на понижених без проблем, я думаю, що можна тону покласти на мою гору, що одну, що другу він потягне. Ну, це такий фінал по картоплі. Картопля вдома. Врожайність практично така ж сама, як була в тому році. Садили, правда, в цьому році менше є. Ну, на цьому все. До нових бачень. Бувайте здорові!